Можна? Давай. Всім привіт! Мене звати Володимир Дантес. Це знаєте, в 35 років вже хочеться зробити щось вагоме. Тому я тут разом з вами намагаюся дослідити, в якому стані культура країни у найбільш віддалених і деокупованих селах. Сьогодні я для вас підготував подорож Чернігівщиною. І приготуйтесь до наймузикальнішого випуску, бо сьогодні зі мною гурт «Назва». Я тебе забув, чуєш, мене чуєш, я тебе забув, більше не дзвони. Жителі Іванівки. Іди, кохана, я працею зморена. Будинок культури села Іванівка. Тече бистра, а куди не знає. Repair Together. Оце я розумію українська молодь, оце я розумію тусовка, ребята. Ну і сам вечірній концерт. Буде кайф. О, чуєте? Музичка. Коля, Анниця. Привітики! Добрий Це день. Павло Гоц і Добрий Ярослав день. Яровенко. Раз. Гурт «Назва». Якщо ви раптом були десь в комі останній рік, півтора і не слухали музику, то ось хлопці суперпопулярна група. Я радий, що сьогодні ми з вами будемо робити ревізію Навзаєм. будинку культури. Ти зі Львова, правильно? Я зі Львова. Ти з Горлівки? Так. В Львові точно є будинки культури. Що в Горлівці? Так само є. Що в Горлівці Дуже зараз? схожі. У 21-му році у вас на Spotify було там 120 чимось слухачів, а зараз у вас там вже мільйони в Ютубі прослуховувані переглядів. Тупо за рік ви під час повномасштабного вторгнення стали зірками. Як вам це? То, що ми стали під час повномасштабного вторгнення, то якось таке. То скорше так відбулося. Ми і до того трохи грали з Ярком, займалися так музикою. А потім, коли наступила кабзда для всіх, і всі зрозуміли, що жесть, ми і без того займалися культурою, подумали, коли взагалі займатися серйозною музикою, як не зараз. Може бути таке, що вже ніколи. Що наступний день і не настане. І ми серйозно зайнялися тим, взяли, записали альбом, виставили його, почали його трохи кудись просувати, та й все. Це просто робота, то не випадковість. Ні, я розумію, що не випадковість. А як ти поясниш, як ви можете для себе пояснити, чому до цього ви робили музику, і вона була така для вузького кола, зараз вона стала ширше? А ми не знаємо, чи вона стала ширше, чесно скажу. Мені здається, що просто людей, які цікавляться Україною, стало більше, і не тільки в Україні, взагалі в світі. Та й все. Просто настав час українців нарешті. У тебе був якийсь приватний будинок культури. А ми всі цим займалися. Що це таке приватний будинок культури? Що там, джакузі? Ми його назвали Дім культури, тому що будинок культури то все-таки придумали Совєтський Союз, і ми вирішили... О, так, розкажи мені, бо я ось не шарю. Розкажи. Ми вирішили не займатися будинками культури, вирішили це не консервувати, тому що воно і асоціатив поганий дає, тому що в будинку культури зазвичай чим займалися? Там були просто дитячі гуртки або гуртки для дорослих, що потім називалося самодіяльністю, і самодіяльність слово вважається взагалі якимось принизливим таким словом. Будинок культури народив дуже багато таких асоціативів. То, що ти на себе приміряти не хочеш. Самодіяльність приміряти на себе не хочеш. Батьки самі інколи не хочуть іти на виступи до своїх дітей, на оці занудні одні ті самі танці, тому що це інколи буває так: Боже, чому знов калина не верба, чому знов ці віночки, ці атласні шаровари, і так далі. І ми вирішили поміняти відношення до будинку культури, зробили Дім культури, там, де культура має жити. Називався ДК «Назва». І ми робили культурні події будь-якого типу. Тобто це могли бути стендапи, лекції, концерти, музичні джеми, джазові джеми. У нас виступали дуже різні музиканти.
В нас і панк-концерти проходили. Black Metal навіть був. Black Metal в нас грав. Притом на наступний день міг бути там секс-толк від якогось, від Hot Mamas, від наших друзів. Історичні лекції. Так, історичні все, лекції що на наступний завгодно. день. Приїжджав до нас Портніков. Тобто ми дуже багато, все, що про культуру, будь-яке слово пов'язане з культурою, ми брали до себе, і це було таке місце сили культури у Львові. Ваш стиль, як це, альтернативний етно-хаус? Ну так, майже. Одне слово, ще арт там було. Альтернативний арт, де? Нехай буде. Де я пропустив, скажи мені? Після етно. Альтернативний етно-арт-хаус. Арт-хаус. Ми не певні, що це наш стиль, нам так сказали, що це наш А стиль. хто сказав? Наші друзі, музикознавці, культурологи. А як вони поєднали всі ці різні слова в одне? Не знаю, так струсили, кинули на папір. Тепер Тепер це ви! Ви коли завантажуєте музику на Spotify чи Apple Music, там же обери свій стиль, і ви все нажимаєте, натискаєте, так? Це все про нас. Це ми всі. Ви граєте певну музику, я не можу характеризувати реально одним словом, це не поп, не джаз, не, як і в назві, не етно, нічого. Ти не знаєш, що це, бо взагалі це інколи як якась вистава. Це таке музична вистава, бо я слухаючи і тихо-тихо. Тихо-тихо, тихо-тихо, місяць хлібчик для причастя, і я твоє стихійне лихо, ти моє стихійне щастя. І Сігели-Мігели — це теж просто вистава, в яку ти просто врізався в якийсь момент. Ти просто як відкрив двері, і там щось відбувається, такий, цікаво. Сигали-мигали, сигали-мигали, сигали-мигали. І цікаво від цього, що саме ви слухаєте. Якщо ви таке граєте, то може порадьте музику, яку ви слухаєте, яку пісню може заграйте нам. Добре. Ми заграємо. Щоб зрозуміло було, що ми слухаємо здебільшого. Ти не знаєш цієї пісні, мабуть, мені так здається. Давай. Скоріше все. Так? Липень на дворі. Як далі слова? Липень до спини. Ти знаєш це? Да. Але я думаю, що давай тобі понижче. Липень на дворі, липне до спини, сонечко пече, що ти хочеш ще. Далі. Якщо зараз на альті це підіграється, я буду щось. Дзвон, телефон на розбитому скрипачі, ім'я Господи. 3, 4. Я тебе забув, чуєш мене, чуєш? Я тебе забув, більше не дзвони. Підходить? Мені підходить. Слухайте, якщо люди, які грають, слухають таку музику, Давай. потім грають таке, це що? Давай. Зараз я все. А тут розрив! І присуди. 1, 2, 3! Я тебе забув, чуєш мене, чуєш? Я тебе забув, більше не дзвони. Я тебе забув, чуєш мене, чуєш? Я тебе забув, більше не дзвони. Сігели-мігели. Це правильно. Оце продовження стилю. Так. Це ж завершення всього, перехід на новий етап цієї вистави. Але я на секундочку перервуся, бо я ж досі не сказав, де ми. Отже, до вашої уваги будинок культури села Іванівка. Це Іванівський будинок культури. Раніше тут проводились святкові заходи, концерти, танцювали гопака, співали черемшину та припивали у гримерних коньячку з яйцем для голосу. А зараз всередині цього будинку лише комахи танцюють своє танго. Бо коли російські війська бігли з Іванівки, вони просто підпалили його, ще раз доводячи, що для них культура нічого не варта. А ми тут для того, аби довести, що культура – це і є та база, на яку ми будемо нанизувати все інше. А сьогодні ми подивимось, як тут живуть місцеві, та чи є у них настрій відбудовувати своє культурне життя. Вітаємо вас! Мене Вова звати. Георгій. Це Павло. Ярослав. А це Ярослав. Яка місячна зоряна ясна. Ось це ж ви. Видно, хоч голки збирай, Іди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку, ай, я ж тебе, що, рибанька, це не аж постанова. до хатиноньки, сам на руках віднесу. Іди, кохана, я працею зморена. Георгій, а ви співак? Нет. А? Я когда-то в 77-й год, 75-й, я сам родом с Черныша, тоже пробомбили там, спалили клуб, ну, всё. У нас была самодеятельность, художественная самодеятельность.
Я на корнеті грав. Спочатку Нічого собі. на альті грав, потім на корнеті перейшов. Слухайте, а ви зараз тут проживаєте? Да. А у нас ми знімаємо програму про будинки культури, які знищили і які взагалі були тут, і тепер їх немає. Але ми намагаємось донести людям про те, що їх треба відновлювати, бо Конечно. культура це дуже важливо для країни. обов'язково. І сьогодні ми будемо тут збирати. Самі хлопці щось зіграють, це музичний гурт, назва. Ще місцеві прийдуть, щось будуть робити. І ми вас запрошуємо як глядача. Приходьте ввечері сьогодні до нас. Обов'язково перейду. Дякуємо велике. Обов'язково. Будемо раді бачити. Класно співаєте. Молодці, культура. Може, мабуть, ще другого споємо. У мене репертуар большой. Так, ну, Давайте. так і Вже? зробимо. Вже? Ні, так ввечері це Добре, заспіваємо. вечір. Вечором споємо. Дякую. Бачиш, абсолютно позитивна штука будьте здорові. від будинку Дякую. культури совєтського. От. Пішли туди, Бачиш? подивимось, де ми сьогодні будемо співати. Вау! Слухай, справді дуже великий будинок культури. Дуже великий. І Класно. це ж просто, типу, спалили. Це не сюди нічого не потрапило. Просто виходили і щоб не було культури, давайте знищимо. Я думаю, що вони так навіть не думали. Я думаю, що вони просто такі, оп, Буде прикол. прикольно. Де вони будуть думати, Великий щоб вогонь. не було культури. Чесно, Ну, це да. занадто глибока якась думка. Давай поводжу. Ну тут круто Мені виступити. теж Тут подобається. може якийсь діджей-сет ще завалити. Як? Навіть треба. Так, ну розбира. Ой, бляха-муха, це що таке? Це ото впало. Ну, будемо виступати в таких умовах. Звісно. Тече вода, тече бистра, а куди не знає. Поміж гори світ широкий, тече не вертає. Поміж гори світ широкий, тече не вертає. Як не дивно, але акустика присутня. Присутня. Так? Навіть без стелі. Да. Даху нема. Файно. А звідки воно? Стіни, мабуть. Стіни Я думаю, що це все відображують? стіни. Може, ззаду відбувається. Офігеть! якось. А ну? Стримує трохи. Ей! Ну, не так, як Кричиш я. на стіну, що ти? Вже й так багато вони пережили. Ну що, будемо готуватись? Ясно. Знаєте, в чому парадокс цих часів? До війни молодь виїжджала з села, а зараз молодь їде в село. І не тільки з України, а й з усього світу. Ось просто зараз ми заїдемо на локації, де працюють дівчата та хлопці з Repair Together. Вони стали відомі завдяки тому, що розбирали завали під техно. Repair Together прибирав цей будинок культури. У багатьох це викликало і захват, і скепсис одночасно. Оце я розумію українська молодь, оце я розумію тусовка, ребята. Респект, чуваки, вам усім, реально, від цієї душі. Але рейв прибирання – це не єдине, що вони роблять. От зараз поговоримо і спитаємо, чому вони тут. Хоча могли пити лати на кокосовому молоці десь на Подолі. Заходимо. О, Фіга собі. Боже, плюс 100 на вулиці, люди працюють. Вітаю! Добрий день. Доброго дня. Мене звати Вова. Мене Надя. Приємно, Добрий день, це Надя. Паша Павло. Ярослав. Надя. А це Ярослав. ваш будинок тут будують? Дуже приємно. Так у нас 3 хати, так вони там, отож допомагають. Я чую, що розмовляє хтось там англійською, тут є іноземці. А, тут усякі, я не знаю. Ви не спитали, чого не приїхали сюди? Помагати нам. А чим вдома не сидіться, не питали? Звідки? Хочуть допомагати людям. Та, клас. Вітаю. Привіт. Вова, Паша і Ярослав. Ми до вас приїхали. Ми знаємо, що ви тут будуєте пані Надії будиночок. Так. А ми відновлюємо культуру. Ну, що я так зробив? Ми відновлюємо культуру в місцеву. І будемо сьогодні давати концерт. Запрошуємо вас приїхати ввечері після того, як ви все зробите до нас, щоб затусити, якщо ви не проти. Дякую, дякую. А ви толока, так? Ми толока. Чим ви в житті займаєтесь? Я веб-аналітик. Веб-аналітик, так. Аналітик. Все, актор. Маркетологи. Половина айтішників, половина... Теж айтішники, але не ті. Да, хто прийдеться? В який момент ви приїхали? Ви з Австрії? З Австрії. Моя мама украинка, и уже давно ты думала, что приеду, просто не было возможности, и сейчас вот так получилось. Первый раз, но я еще хочу приехать. А в Австрії? Кстати, семью свою и друзей привезти. А Правильно. не страшно? Мне не страшно. Я домой приезжаю.
Клас. Я це в шоці просто. Бо, знаєте, багато артистів навіть типу, до себе додому, той Харків бояться приїхати, бо страшно. А тут з Австрії приїжджають, і це супер. Мені подобається ж саме IT-двіж, типу, вкинувся в це, не якісь будівники, там, хто знає про це, прямо IT сюди приїжджають. Так. Вдома сидимо, на роботі. Якось розм'яти м'ясо. Блін, круто. Беріть всіх, хто ще тут у вас по точкам, і приїжджайте ввечері до нас. Клас. Ну а зараз ми завітаємо до дівчат, які відбудовують будинки і водночас руйнують стереотипи. Це проєкт «Велике дівництво». Будівельно-навчальний табір для жінок, який Repair Together запустили в березні цього року. Навіть не знаю, куди йти, що дивитися. Добрий день. Привіт. А може до вас? Доброго дня. Ми з вами хочемо вітаємо. Добрий день. Доброго дня. Добре, ми з вами порозмовляємо. Ви можете нам зробити міні-екскурсію по будинку? Тут дівчатка повинні вам, звичайно, зробити, які постійно тут знаходяться, бо я перший раз. Так, просто. і як вам? Ну, прикольно. Я, як виявилось, вмію працювати з болгаркою. Я не Клас. А чим в житті займаєтесь, звичайно? Взагалі я тренер в залі. В тренер-залі? А ще не тільки з болгаркою, я ще працювала з якимось інструментом, не знаю, як він називається. То там віддача, звісно. Перфоратор, може? Ні, пилка така. Електрична пилка, так, ми різали трошки блокерів. А ви давно тут працюєте? Скільки? Ні, я справді. Це давно. Це доволі давно. Давайте, порівняно зі мною, це прям вічність. Як вас звати? Саша, а ви Привіт, ким? Саш. Я Вова, це Павло і Ярослав. Доброго дня. Чим ви займаєтесь в житті? Я комунікаційник, я займаюся комунікаціями в секторі, в реформі. А в реформах? А на підприємствах чи прямо в державі? Ми ГО, яке фінансується Євросоюзом, Ага. і ми це буде заважати. Але ми вас чуємо. Так? Добре. Це ГО, яке фінансується Євросоюзом, Ага. і тому ми і не держслужбовці, ані там ми нон-профіт. Тобто ми допомагаємо писати нові закони, щоб наше законодавство ставало більш європейським і покращувало ситуацію на якомусь ринку. Так. Дерегулювало ринок. Як ви потрапили саме в жіночий отряд? Насправді я просто вийшла на тій зупинці, тобто ми були в одному автобусі Так. на толоку. Я зареєструвалася на толоку. Але я не розуміла різницю в прибиранні, дівництві, будівництві. І просто я причепилась до дівчинки, яка мені здавалась нормальною. Подумала, що коли вона виходить, туди я вийду, я буду з нею триматися. І так я опинилася. Що ви думаєте зараз про неї? Про цю дівчинку? Вона один раз ще з'їздила і більше її нема, тому можливо це така методика в репейру. Може, вона досі їздить в цьому автобусі. Вона була засланою. Скажіть, будь ласка, а ви були в таборі? Ви залишалися в таборі? Що це таке? Це як прям дитячий, тільки дорослий табір? Це, знаєте, щось середнє між дитячим табором і табором строгого режиму. Мені здається, посередині. А що не можна там? Дуже багато залежить від настрою організаторів. Да? Ні, я жартую. Насправді, можна все, просто в рамках адекватного. А знайомства всякі бувають? Тут же просто всі, багато хлопців і дівчат. Є вже якісь пари, які познайомились тут, одружились? Так, я зустрічаюся з хлопцем з толоки. Да? З толоки? З начальником лагеря? Так. Ну ви, Саша, я так дивлюсь, ви по головам хочете йти. Що ви вміли до того, як? Нічого. А зараз що вмієте? Все? Ні, я просто усвідомлюю тепер, скільки я не вмію робити. Да? Але, щось вмію, там, зараз я натуру в'яжу. Будь ласка, зараз все поламаю тут. Щось пиляла. Знаю, як виглядає все це. Тому що я думала, шолом, це така, знаєте, такий молоточок, яким гномики, кірка. Так. Я настільки була далека від цього. Блін, клас. Слухайте, ви супер. Ви прям дякую. Варто кожному. Я вас не чую. Чи варто кожному спробувати хоча б раз? Зустрічатись з начальником табору. У вас класне почуття гумору. Ми вас чекаємо на концерті. Будемо, До зустрічі. Дякуємо. Дівчата протягом спілкування не припиняли працювати ні на секунду. Тож я відчував себе трохи ніяково. Навіть захотілося замовити апероль і сісти їм на ручки.
А це той самий Інбуд – інтернаціональний будівельний табір для волонтерів з усього світу. Тут є їжа, душ, гамаки і 8-годинний робочий день, після якого ввечері можна відпочити на концерті або дивлячись кіно під відкритим небом. Кайф. Вітаємо. Тут ще прикол. Такі на нас дивляться, знаєш, типу, так, Чому ви в діті? Да, чому ви взагалі приїхали сюди? Що відбувається? О, вау! Привіт. Нас Так само, Вова. гарне ім'я. Да. Павло. Дуже приємно. Ярослав. Вова. Дуже приємно. Вова. Вов, ти ким тут? Я тут один з організаторів тут Так? виходить сюди. Виходь, поки ніхто не підійшов, я організатор. Це інтернаціональний будівельний табір. Так. Це один з проєктів Repair Together. Тут приїжджають люди на термін від 4 днів. Так. А сам проєкт триватиме 3 місяці. Протягом цих 3 місяців побудують мінімум 10 будинків в цьому селі з нуля. А чим вони займаються, іноземні волонтери, в житті? Чому ви у них питаєте, чому ви приїжджаєте? Чи ви них не Ні, у кожного своя історія, як правило, це прям такі якісь романи особисті. Тобто люди, там у нас хлопець є з Румунії, який приїхав сам один, він каже, я хочу допомагати. Одружитися, прикинь. В Румунії це не так легко, як у нас, мабуть. Хоче допомагати, просто його зачепила історія. Так, і ми його бачимо, причому не тільки на будівництві. Ми можемо проїхати по дорозі, бачимо, де він просто косить газон. От він пішов по селі, взяв у людей косарку і почав косити. Тобто вже незалежно від вас. Він так асимілювався. Він хоче бути корисним Україні. Зараз, в ці часи, коли там в Україні відбувається цей треш. О. Заходь, привіт. вечірок. Давай. Скажи, вечірки кожного дня? Ні, не кожного дня, ми не витримали, але часто, я б так сказав. А до речі, щодо вечірок, у нас, всі думають, що у нас тільки рейви, насправді це не так. У нас багато інших концертів, культурних заходів, кінопокази також. Тобто, От розкажи про всі, бо ми ж про культуру питаємо, що ви супер робите? Якраз. Ми робимо якраз велику кількість концертів українських артистів. Це від електронної музики, закінчуючи джазом. Ми робили джаз толоку буквально місяць назад в селі Бакланово Муравійка. Ми привезли туди гурт Чубарині, поставили велику сцену досить. І місцеві там деякі навіть плакали, бо ніхто в житті не бачив, не чув джаз таким, який він має бути. Якщо чесно, то це розриває. Те відчуття, що десь є люди, які просто не мають доступу до музики, книг та театру. Тому це наш обов'язок, як артистів і митців, їздити в далекі села і щось привозити із собою. А якщо реально артисти, які захочуть виступити у вас? Я так розумію, твоє наступне питання буде, чи можеш ти виступити у нас на толоці? Окей. Те, щоб ми прям були проти, я тобі скажу, що ми не проти. Ми будемо раді, і я думаю, що наші волонтери з задоволенням прийдуть, послухають і зроблять для тебе таке враження, такий концерт, Так, а я про це кажу. В житті не було. Так я кажу, що тут насправді, що у мене є присутній страх, бо я все ж таки не можу сказати, не хочу казати, що моя музика там дно, попса і все інше, але я все ж таки всередині інколи вважаю, я розважальний, я такий поверхний. Хоча мені здається, коли я пишу, що я там вкладаю, все таке інше, але соціум наклав на мене якийсь там відбиток. І тому мені насправді цікаво перед такою аудиторією, як правильно казати, виступати, бо заохотити людей слухати, які розумні, які набагато глибше, і якщо від них є фідбек, це набагато і для тебе, ти на сцені одразу такий, боже, мені здається, це був музичний оргазм. Тільки що ми з вами всі разом тут займалися сексом просто музикально. Так, от ці глявині якраз. Так. І це типу кайф. Вчора якраз було. Ну ось. Це люди до оргії слідують. Я б хотів сказати, що Repair, по великому рахунку, це модель нашої майбутньої країни, якою ми можемо стати. Роби щось для інших, розвивайся, будь витривалим, щирим, поважай ближнього, сортуй сміття, і тільки тоді на нас чекає те майбутнє, на яке ми заслуговуємо. Та й приємно думати, що ми можемо стати країною, в яку з радістю потім приїдуть відпочивати всі ці іноземці, що зараз тут, поряд із нами, допомагають відбудовувати країну. Let's go. My name is Wova. Hi, my name is Albi. Nice to meet Albi? you. Yeah, exactly. Sorry for my English. No worries. Sorry for my Ukrainian. Okay, it's okay.
But I can ask you, where are you from? Yeah, I'm from Germany, Cologne, Germany. From Germany? Yes, exactly. Okay, and what's at your family when you ask, okay, tomorrow I'm going to Ukraine, where people have war, and I can help for Yeah, them. kind of. I did not tell it everybody, you know. So really close friends. I'm not I'm not so close with my family, so I did not tell everybody. But like my sister, I told her, and she was, "Are you sure you really want to go? It's a good idea." And yeah, and I told close friends, but I knew that people reacted or like really cool, nice that you're doing this, like respect for this, or they were like, "Are you really sure? It's not a stupid idea." So And how long, what do you think about our culture? Maybe you understand something in Ukraine, maybe you listen music or cinema? Or... Well, your culture, I was not into Ukrainian music or something before, but what I noticed about culture is really welcoming. So what I really like is that people always present me to their friends and the friends of their friends, so that's really nice. Thank you for your help. Yeah, thank you for the interview. Thank you. No, thanks for welcome. Найкрутіше, що хлопці і дівчата з РПР реально товаришують з місцевими. Ось, наприклад, їх краш – баба Надя, яка запросила нас на обід. 20 капель. А потім нас покатують. 20 капель чого? Давайте. Ми будемо. О мою саду вишневому пташечки поють, гей, пташечки поють, ой там наші родителі, ой там наші приятелі, медгорілку п'ють, гей, медгорілку п'ють, баба Надя наливає, люди добрі випивають, за мною літ, гей, за мною літ, много літа, та й посіємо жито, да поставимо копи, да вдаримо в гопи. Опи, опи, о! А чарочка хлоп! Будьмо! Будьмо! Було круто бачити, що баба Надя, яка пережила окупацію і втрати в родині, просто кайфує від того, що у неї в гостях молоді люди, які співають і, головне, добре їдять. А на день народження баби Наді РПР навіть повезли її в Київ і кружляли по ресторанам на самокаті. Много еліта, як то кажуть. Я був дуже щасливий побути один день разом з РПР Together. І ви теж залітайте до них, там завжди потрібні руки. А ми поїхали поближче до будинку культури. 23-й рік 21-го століття. Нові водні, новий СММ в цьому селищі виглядає так. Питання до вас, хлопці. Якщо ви вже розклеїте, знаєте, ваші афіші, хочете залучити людей на концерт, де я? Ай! Маркер маєш? Є маркер? Ми виправимось. Ні, ну нереально. Оголошення. Шановні жителі та гості села Іванівки, запрошуємо вас 6.08.23. До речі, 2+3 – 5. Чого, щасливе число? Неділя, Це о не трамвай, 18 годині відвідати виступ гурту «Назва тільки». О, це твоя Д. Обожаю. І Дантес. А ти замість де цю смереку малюєш? У мене така де, щоб поетично було. Бо ти такий поет. І на це буде. Давай таку ж саму. Уточнив, так? Ну все, слухайте, якщо ми колемо біля магазину, давайте зайдемо туди. По-перше, там прохолодніше, по-друге, там можуть бути люди, яких ми запросимо. Якщо раптом не бачу ось цю шикарну афішу. Магазин, всі вітаємо разом вас. У вас так приємний. Добрий день. Добрий Боже, день. як тут добре. А ви будете сьогодні на концерті? О, я ж до 8 працюю. Зробіть перерву! Чи ви думаєте, касу буде? Кажіть, у нас перерва, ми на концерт. Приходьте, як вас звати? Юля. Я Вова, радий вітати. Взаємно. Все, до зустрічі. Зазвичай перед концертом я не проводжу час ось так, на будівництві та вдома у бабусь. Хоча життя бентежне, все може ще й статися. А поки ми ще їдемо, мій друг-музикант Ігор Кириленко вже готує наш будиночок культури до виступу разом з директоркою цього БК Наталією Похилько. Мене Ігор звати, вас? Мене звуть Наталія. Наталя, і ви, Я виходить? є директор комунального закладу
Іванівський центральний будинок культури. Ага, клас. Ну от тут виходить, що сьогодні ми робимо концерт, і я займаюся цією технічною цією штукою. І ви мені допоможете підключити, не підключити, а сказати, де розетка, яке світло у вас сьогодні? З великим задоволенням. Ага, ви сказали, що світло небесне у вас сьогодні. Світло у нас, яке може у нас на сьогоднішній день бути світло? Ну, небесне тільки, що Господь Бог нам дав. А щось залишили взагалі? Чи все згоріло, погоріло? Все згоріло, дотла. Як ми будемо робити? Ми зараз... Так, а ви мені маєте показати, де розетка і де стіл, звідки ми це робимо, зараз... да? Покажете? Супер, супер. Зараз ми все це... Підемо. Ми можемо одразу і комутувати все, тобто ви покажіть, де розетки, і ми все зробимо. Так, друзі, що у нас виходить? Що нічого немає сьогодні, світла немає, звуку теж немає, ми привезли свій мінімум, але тут бачите, що є одна розетка, я не знаю, чи воно витримає, чи ні, і тому зараз будемо щось робити з цим. Нормально, із 2 палок зараз зробимо концерт. Ну що, вам так само цікаво, як і мені? Що з цього всього вийде? Раз, чек. Всім привіт! Всім привіт! Хай! Хай! Хтось з Америки під'їхав, хай! А мене звати Володимир Дантес, і я тут знімаю шоу про будинки культури. І ми завітали до Іванівки, де класний будинок культури був. Зараз він, трохи в моменті будівництва, давайте так це назвемо. І тут присутні люди з Repair Together, які розбирали завали. Давайте поаплодуємо їм. Підготували цю сцену. І класно, що тут можна виступати. Слухайте, я знаєте, що подумав, що росіяни, коли виходили звідси, зжигали це, спалювали. Я думав, у них навіть в голові не могла бути мінімальна думка, що це потім прийдуть під рейв розбирати, а потім ще тут будуть давати концерти. Бо ми, як і цей будиночок, незламні, і це вам оплески, і низький уклін за те, що ви робите. Дякую вам. Ну, і за традицією, яка вже склалася, на розігрів ми запрошуємо когось із місцевих. Бо все, що ми тут робимо, це про колаби, зустрічі, спільну творчість і якесь однозначно кайфове майбутнє. Дует Аліна Пінчук та Настя Неговська. Пісня «Молодь змінює світ». Оплески! Ви просто неймовірна публіка, ви так зустрічаєте молоде покоління. Вау! Але зараз на сцену вийде ще молоде дарування. Зустрічайте Вдовенко Наталія, пісня «Мальви». Під час концерту припинити думати про те, що колись ця дівчина виступала на нормальній сцені. В залі сиділи її друзі і батьки, і це було звичайне чудове дитинство. А зараз вона співає серед каміння. Просто тому, що існує Росія.
пісня про маму. Мама – це найважливіше, що є в житті. Я ще і єврей, паралельно з тим, що я українець. А для єврея мама – це найголовніше, що може бути. Я її дуже люблю, але вона мене навчила всьому гумору, який тільки є в мене. Бо вона, щоб ви розуміли, як ми жартували між собою, коли я зробив перше татуювання. Я дуже боявся їй сказати. Я для цього навіть переїхав до Києва з Харкова і там зробив, і потелефонував, і кажу: мам, я зробив татуювання. Вона сказала: хорошо, і положила трубку. І я думав, ну все, я додому ніколи не повернусь. І через 15 хвилин вона мені перетелефонувала і каже: Вова, я тут подумала, я тоже себе сделаю татуировку. Просто российскую она размовляет, я тоже себе сделаю татуировку. На левой булке татуировку твой портрет первого мужа, а на правой портрет твоего отца. Чтоб когда я садилась, они понимали, в какой они большой жопе. Я говорю: мам, дякую велике, і да. Але зараз точно пройде якийсь сумний настрій, якщо він навіть хоча б на секунду був, тому що на цю сцену вийде експериментальна, нереальна, крутий гурт. Назва! Зустрічайте! Десь надходила весна, я сказав, і ти весна, наливалися жита, я сказав, і золота, почали туман іти, я сказав, не любиш ти, зажурись під снігом лай, я сказав, і що ж?
Це була демо-версія концертів, взагалі, які тут можуть відбуватися. І в новому будинку відбудованому будуть ще кращі, ліпші концерти. Живіть культурою, відбудовуйте будинки, відбудовуйте культуру, пророщуйте її всередині. І все буде Україна. Тож слава Україні! Ми вас любимо. Дякую вам. Після концерту ми трохи поговорили з глядачами. Це було дуже круто. Дуже всім сподобалося. Після цього, що ми пережили, звісно, нам більше треба позитивних емоцій, такого настрою, класного, доброго. Дякуємо вам дуже. Я бачила цей будинок культури в першому сюжеті про організацію, яка відбудовує зараз будинки. І тому бути тут зараз мені дуже цікаво. І бачити, що цей будинок навіть в такому стані може все ще приймати концерти, це дуже круто. Першою асоціацією, мабуть, у мене були якісь руїн-паби Будапешту. Можливо, це не зовсім така аналогія підходяща, але мені здається, що коли навіть в таких умовах люди можуть продовжувати використовувати це приміщення за призначенням, це дуже круто. Культура супер важлива, і я вважаю, культура дозволяє зрозуміти, ким ти є. І коли люди розумітимуть, ким вони є, тоді вони розуміють, з ким їм об'єднуватися. А об'єднуватися – це те, що нам потрібно зараз робити більш за все інше. Так, хлопці, це вже фінал шоу. Ну, не шоу, а цього випуску. Ваше враження після дня? Слухай, супер взагалі. Мені так сподобались всі люди, які тут були в Іванівці. Ти що? Точно треба приїжджати ще не раз і всім раджу. Точно, взагалі. Дуже класно, насправді. Мені подобається, що всі дуже добре один до одного ставляться. Оце мене прямо сьогодні вразило. Типу, класно, що один до одного люди там підходять, дякують. Навіть в одній команді. Підходять одному дякують, кажуть, які ви класні. От ви молодці, що ви так робите. І всі самі злив кажуть, та ні, то де то ми, то не ми, то от вони. І так один одному перекидаються. Глибоке відчуття щирості. Так, дуже прикольно. Така абсолютно доброта тут. Так. Я дуже вражений. Бажаю всім такого набиратися. А щоб набиратися, треба сюди приїжджати і всім допомагати. Знаєш, чому мені так здається, тут так відбувається? Бо реально якась помість молоді, яка понаїхала з міста, до людей, у яких було горе, і роблять тут не трагедію, а роблять навпаки веселище. Тобто тут є місцеві, є місцева молодь, місцеві типу, люди, які вже у літах, але приїхали тут ці айтішники, всі якісь, типу, знаєш, це рейв, кіно, і вони між собою подружилися. І, типу, діляться, як то і кажуть, культурою, спілкуванням. І це мене взагалі, я хочу вам сказати нереальний респект, сказати, бо ви зробили просто суперський концерт. І це люди були в шоках. І так. Якщо б не люди, то концерт би не вдався. Ми самі в шокові, що воно так все добре пройшло. І що емоції в людей ми викликали такі позитивні, сподіваюся. Я хотів би вам запропонувати таку штуку. Є таке, запропонувати стати інформаційним амбасадором. Що таке інформаційні амбасадори Іванівці? От тут є такий ДК, в якому насправді можна виступати. Тут можна привезти свою апаратуру, виступити. І якщо я кожному буду пропонувати, хто зі мною буде їхати, розказувати про ТДК, знаю, друзям розповідати, сказати в сторіс, комусь, де музиканту комусь розповісти. Не брати на себе відповідальність за те, що ти відбудуєш це ДК, а хоча б передавати з уст в уста далі, що таке є. Тож я вам пропоную це робити. Це легко. Добре. Ну все. Тоді, а тепер це був від мене подарунок. А тепер я хочу від вас подарунок для наших глядачів. Так, такий є. Зараз, секунду. От, у нас їх таких два є. Вау! Так. Я зараз розкажу швиденько, що це є. Так. Спочатку оце. У нас було 30 футболок Сергія Мігла всього-навсього. Ви на мерч не ставили ставку, так? Взагалі, ми досі насправді не ставили на нього ставку. Ми спеціально його зробили супер таким унікальним, і коли в нас продалось всього 15 штук, ми сказали, все, його нема. Бо в нас він дуже швидко продався, направду. І ми наступні 15 футболок залишили виключно на подарунки, на розіграші і так далі. Це останнє. Все, так, тому це раз, те, що ми хочемо. Ну це ж аукціонна, ти розумієш? Це аукціонна футболка. Я знаю, так. Передати тобі. А друге, у нас є художник, який малює нам всі художники. Один єдиний. Він син дуже відомого кінописця Лева Скопа, його звати Михайло Скоп. Оці от картини ви могли бачити, він малює зараз дуже багато постерів від початку повномасштабного вторгнення. Не Іван Мейт.
він підписується в інстаграмі. Він насправді дуже багато зробив для того, щоб українсько-російська війна була популярна в світі, про неї чули взагалі, що відбувається. Його постери в такому стилі могли бачити точно будь-де, будь-коли. Багато хто поширював це. Багато гуртів українських поширюють і виступають з цим постером на світ. І це одна з робіт про українсько-російську війну. У нього була серія «Карти Таро». От, і це конкретно робота коханців. І як бачиш, це двоє людей, які воюють і яких обороняють одночасно. Які нас обороняють, і їх обороняють теж вищі сили. От це робота від художника, який малює все для гурту «Назва». Це теж дуже дорога річ, насправді. Скажи мені, будь ласка, нам треба придумати, за що отримують люди ці подарунки. Що треба в коментарях написати? Давай. Може, я просто думав, ви постійно знаходите якісь старовинні, знаєте, там, співанки, чи колядки, чи щось таке старовинне. Може, якщо хтось знайде щось, що ви не знаєте, і вам напише, то й отримає якусь етно-українську твір. Давай, слухай, це прикольно. А може вона навіть знадобиться, і ми з цього ще зробимо трек в якийсь з наступних альбомів. Давай так. Хто, може, не супер рідку, бо ви обізнані люди, і ви все знаєте. От хто би знайшов таку співанку, що вона би нам прорезонувала, личила, щоб ми її зробили в наступній. Це, мабуть, третій вже альбом буде, бо ми готуємо вже і третій альбом наперед. Правильно. Той... Пишіть в коментарях і отримайте ці дорогоцінні річ. А що я можу сказати? Цей випуск підійшов до кінця, і я прямо реально сьогодні приємно вражений. Я навіть щасливо втомлений. Ми були на спеці, ви витримали погодні всі умови, але це все завдяки людям, які були поруч з нами. Це ви, які дивилися, люди, які фізично були поруч з нами. Це команда, яка працювала, і люди в цих селах, які нас зустрічали, годували, і просто люди-волонтери. Дякуємо вам, продовжуйте в тому ж дусі. Дякуємо. Ви всі круті, оплески вам. Висновок 1. Все у нас вийде. Відбудувати країну, відновити культури, стати новим, більш свідомим суспільством. Треба тільки рухатись цим шляхом. А я рухаюсь далі. Дивіться наступний випуск моїх культурних досліджень. Цьомую кожного в лоб, навіть тебе. Людина, що зморшилась. Ваш Володимир Дантес.